Укрпошта випустить марку «Херсон – це Україна». Основним елементом марки є скибка кавуна, на якій зображені сюжети, що супроводжували тимчасову окупацію міста. США можуть поставити Україні модифіковані дрони «Грей Ігл», оснащені ракетами «Hellfire» CNN. У Вашингтоні неодноразово відповідали відмовою, пояснюючи, що безпілотник містить високотехнологічне радіо та розвідувальне обладнання, яке у разі потрапляння до Росії може становити загрозу безпеці США. Але зараз розмірковують над способами вилучення найбільш чутливих технологій, щоб передача «Грей Ігл» не нанесла додаткових ризиків. Один дрон може нести 4 ракети і летіти на висоті понад 8 кілометрів, майже 30 годин. Окупанти на лівому березі Дніпра на Херсонщині відходять углиб на 15-20 кілометрів, ока – південь. Так, війська Росії намагаються убезпечити себе від обстрілів Збройних сил України. Проте українські військові беруть логістику ворога під вогневий контроль. Проте Сроборука і Sparkhand українського стартапу визнано одним із найкращих винаходів 2022 року. Протез Sparkhand отримав схвалення американського медичного регулятора FDA та дозвіл на продаж у США. Коли буде старт продажів і скільки Sparkhand буде коштувати, поки невідомо. Але раніше представники компанії говорили, що вартість протезу в Україні буде 6 тисяч доларів, на розвинених ринках – від 10 до 16 тисяч доларів. Новини світу. Декілька спеціально виготовлених гітар продали на аукціоні в Нью-Йорку. На них грали такі музиканти, як Пол Маккартні, Сол Гадсон Слеш та члени гурту Rolling Stones. Гроші будуть передані на підтримку постраждалих у війні Російської Федерації проти України. Друзі, дуже радісно від ваших лайків під нашими відео. Ваша активність допомагає іншим дізнатись про наш канал. Тож ставте лайк на цьому відео або пишіть коментар. Нашій команді дуже важлива ваша підтримка.